Ну що, шановні, вітаю всіх у вас у нас в прямому ефірі. Значить, дивіться, значить, ми зараз знаходимося на передвій. Чуєте? То не вітер, то вибухові хвилі до нас прилітає. Ото ми такі є, бачите, в мене все серйозно. Шолом, мікрофон, бачите, там news написано, news. То брехати ми вам не будемо. Ми серйозний є паблік, ми є серйозний паблік у Вайбері, в Телеграмі у нас є підписники, значить, в Інстаграмі, значить, ото ВКонтакті навіть ми є, зараз ВКонтакт в Україні розблокували. І поступила дуже-дуже оперативна інформація, значить, що в Київ небезпечно повертатися. Ми вирішили цю інформацію перевірити дуже терміново, дуже оперативно, бачите, ми вже на передовій, ми вже в повній амуніції, все, мікрофон, шолом, бачите, все оперативно, все дуже оперативно. І, значить, в Києві тисячі, десятки тисяч снарядів, не розірвавшихся після атаки Русні. Дуже небезпечно повертатися, всюди розкидані міни розкидані, багато мін, вони не взорвалися, то небезпечно, народ, не вертайтеся поки що в Київ. Дивіться, ми зараз на передовій, ви що, не вірите? Вон, чуєте, собаки лають, то собаки оперативні, вони шукають міни, да, то наші піротехніки працюють, вибухові техніки. От, дивіться, одна міна, ось перша міна, бачите, я не брешу, дивіться, буквально робимо крок, один крок, а, то не міна, а, ось міна, дивіться, ще одна міна, все заміновано, дуже небезпечно, народ, ось ще одна міна, ось ще одна міна, чуєте, стріляють, чуєте, прислухайтеся, а, вже не стріляють, чи не стріляють, чи то він дрова робить, поняв, ну, стріляють, бачите, всюди стріляють. Вибухи, міни, всюди міни. Ось, дивіться, маленька міна, вона така маленька, але така небезпечна міна. Ховайтеся, народ, ховайтеся. Фу, бля, піздец. Фу. Коротше, народ, якщо серйозно, ну, ви серйозно? Вайбери написали, що тисячі мін, чи в Телеграмі, чи в Інстаграмі. Ви серйозно? Я людина, яка знаходиться в Києві, вам пишу, що нема цього, і ви мені доказуєте, та ні, ти брешеш, ти обманутий, ким? Народ, все нормально, мер Києва закликає вже всіх повертатися, по можливості працювати, змінили час комендантський, тобто вже на 2 години довше, тобто з 6 до 9, а раніше було з 7 до 8, тільки можна було знаходитись на вулиці, розумієте? Нема ніяких тут невзірваних мін, якщо кудись десь щось прилітає, повірте, там вже оперативно, вже через 10 минут. Раніше так поліція не приїжджала, як зараз вже приїжджають військові спеціалісти зі спеціальним обладнанням, і все то виймають, все то і знімають, описують, опломбовують і забирають кудись. Повірте, немає тут ніяких мін. Запускають вже автобуси. Вже курсують певні рейси автобусів, навіть через блокпости вони їздять. Не так часто, як раніше, можливо, ще зараз раз в годину, але можна дізнатися розклад, які автобуси. Все це на офіційних сайтах «Київпастрансу». Так вже запустили, це точно підтверджую, міську електричку, 15 гривень коштує. Міська електричка, яка їздила навколо Києва, працює. Так, звичайно, є певні обмеження, наприклад, там під час повітряної тривоги, під час якогось конкретних відкритих бойових дій, якщо раптом вони трапляться в Києві, звісно, працювати не буде. Але зараз все в Києві тихо, народ. І це при тому, що я знаходжусь на окраїні міста Києва. Так що, слава Україні! Якщо є бажання і можливості повертатись, повертайтесь і починайте вже потроху працювати.